у магазині під час читання таблиці вмісту поживних речовин, я згадала, що забула скористатися духами при виході на вулицю. Ми жили разом рік і 2 місяці. Усі знали, що Арнольд входив до самооборони, але його імені не знайшли в списках, хоч як не намагалися знайти, і хоч як не хотіли знайти його ім'я. Арнольд покинув організацію після сварки з командиром Розенбергом Прієдіком, забрав додому свою зброю, а все інше, що пов'язувало його з самообороною, кинув під ноги командирові і пішов геть. До зникнення паперів була причетна Софія, яка всіляко намагалася повернути Арнольда з підпілля і знайомий якої працював у картотеці організації самооборони. Він не зміг відмовити Софії, коли вона попрохала їх. Софія порізала особову справу на шматки і втоптала в багнюку. Прийшовши додому, вона стала побоюватися, що хтось знайде ті уривки. Тому вона знайшла їх, принесла додому, підпалила, простежила за горінням, а потім перевірила попіл. Арнольд, однак, усе ще не з'являвся. А зрештою, за ним однаково б прийшли. З Розенберга Прієдіка таки вибили б зізнання, що Арнольд не просто належав, а все ще належить до організації самооборони. До цього ще можна було додати свідчення чоловіка, який перекинувся до червоних. А саме брат Арнольда – Карл. Карл би, напевне, поклявся, що брат усе ще в організації. І те, що папери були спалені, Арнольда не врятувало б. Тим часом до Софії завітали люди з НКВС, які розпитували про Арнольда і були дуже зацікавлені в зустрічі з ним. Одного разу люди з НКВС пішли до узлісся, почали топтатися там та скребти землю граблями. Одне слово, зашморг навколо Арнольда затягувався. Згідно з доносом, Арнольд мав бути або в будинку, або в ближньому лісі. Він не міг утекти далеко. Якби ж він тільки побував удома з якоїсь потреби, ну, викупатися, приміром. Погода була саме підходяща. Арнольда не знайшли. Софія трусилася день і ніч, але наступної ночі залишила харчі в домовленому місці. Уранці хліб та м'ясо зникли. По радіо обіцяли, що ніяка власність не буде конфіскована в жодної людини. Землю і худобу не конфіскують. Людей не заарештують. Нічого не зміниться. Август отримав поранення у сутичці з бійцями Держбезпеки. Але Ельмерові вдалося віднести брата до матері, яка обіцяла сховати його та підлікувати ногу. Ельмер знов утік до лісу. Річард зник. Його тіло, принаймні, ніхто не знайшов. Дехто з людей Ельмера приберегли останню кулю для себе і застрелились, коли побачили, що їх ось-ось схоплять. Один подумав, що голос оленя був ворожим сигналом і встиг застрелитися до того, як тварина виткнулася з кущів. Залишився лише Арнольд. Він вирішив жити в лісі сам один,
бо так безпечніше. Крім того, він має вижити заради Софії, адже він її чоловік. Тікаючи від чекістів, чоловіки щезають у болотах один за одним. Хтось врятувався з болота, вирвався з оточення, але застудився і помер від лихоманки. Хтось повернувся вмирати додому, чимало втратили розум. Тіла впійманих та забитих лісових братів викидали до ям або вішали на вежах для огляду, або згодовували службовим собакам. А я переспала з Хукою першої ж ночі, коли ми познайомились. Зачинивши двері, Хука просто сказав мені роздягтись. Це був його класичний тест на доступність жінки. Я була найдоступніша з доступних. До смішного доступна. Шльондра за 2 копійки. Його кішка спала в ногах у ліжку і вночі раз по раз кусала мене за пальці так, ніби я затрималася в ліжку занадто довго. Хука пестив мене, а я ні, бо це не відповідало моїм правилам. Я не знала, як торкаються коханого чоловіка. Я просто міцно тримала його за плечі або за голову, а мої руки були зовсім нерухомі. Він трусив своєю головою у мене поміж ногами, дмухав туди, а я дивувалася, чому я у нього вдома і в його ліжку. Чому з черги до таксі я обрала саме його? Чому я пішла так бездумно, коли Хукка повів мене з собою від зупинки? Побачивши, що Хукка готує сніданок, я сказала йому, що мені дуже важко їсти, що насправді я зовсім не вмію їсти. Хукка сказав, що ніхто не вміє робити це. У цьому немає нічого дивного. Дехто не вміє плавати, дехто водити машину, дехто не вміє обнімати, а інші не готують каву. Я ж лише одна з багатьох, хто не вміє їсти. Я вийшла з його будинку лише ввечері. Було літо. Обабіч дверей різ бузок, який пахнув дитинством. Я усміхнулась, і моя посмішка сяяла світлом. Хукка мене зрозумів. А чому Хукка став задавати оті питання? Досі ранки були такі чудові, як і той перший вечір, коли я вийшла від нього під квітучий бузок. Маленькому кошеняті не можна ставити такі запитання. Інакше маленьке кошеня піде геть. Невже Хукка не розуміє цього? Адже зрозумів мої гастрономічні проблеми. Чому Хукка не може спинитись? Адже маленьке кошеня зникне назавжди. Припини. Але ні. Хукка хотів знати, що я хочу, щоб він зробив мені. Хукка хотів дізнатися це одразу ж, тієї першої ночі. Проте тоді було б легко ухилитись. Мені вдавалося оминати ці запитання впродовж декількох кілограмів.
Я могла б обрати найлегший варіант та вигадати щось. Але мені подобалося бути з Хукою. Тому я не зробила нічого. Мені занадто подобалося це маленьке кошеня. Я не знаю, що збуджує мене, але я справді не знаю. Але ж маю я знати хоч щось. Але якщо я не знаю, чи хочу я, щоб він облизував мене? Я не знаю. Спереду чи ззаду? Ну, звідки я можу знати таке? «Ну як я можу не знати це?» – кричав Хука. Я сказала, «Не кричи!» «Ну я ж маю знати хоч щось!» «А хіба в мене це коли-небудь питали?» «Ну це все ж таки можна знати?» «Я вже не можу!» Я закриваю вуха руками, і я не хотіла чути більше жодного слова. Я не могла відповісти. Але якось я розуміла, що мені варто хоча б спробувати. Хука не розпитував цього між іншим, невимушено. А мені треба було б. Я не могла. Хто я? Це тіло. Яке відношення воно має до мене, а я до нього? Для чого ставити такі запитання? Ну яка різниця, що я відповім? Або не відповім нічого. Хукка питав у шльондри за 2 копійки, що вона хоче, щоб він їй зробив. Особливо дружнім мало виглядати те, що він розпитував так ґрунтовно. Ну, я, мабуть, мала б почуватися розчуленою. Але я вже думала про втечу. Шльондра за 2 копійки мала б знати, як діяти в подібних ситуаціях. Звичайно, я мала знати. У синьому світлі руки Хукки то стискаються, то розтискаються. І це нагадує дихання. Хочеш ударити мене? Ні, не хочу. Я насправді так не думаю. Ну, звичайно, я могла б дозволити це, бо я не змогла відповісти на такі важливі для нього запитання. Це було б цілком нормально. Ці кулаки, що безсило стискаються та розтискаються, це найгірше, оскільки вони не звільняють мене від необхідності відповідати, а залишають навколо нас питання важкою, задушливою хмарою. Вони ще постануть переді мною, і я не втечу від них. Вони мене все одно наздоженуть. Вони були поруч рівно стільки, скільки я не могла знайти на них відповідей, хоч я й намагалась уникнути їх. Розслабивши кулаки, Хукка видихнув повільно і сказав, що хоч відтепер, як би я не благала, щоб він притис мене в кутку біля корзини для сміття, він не зробить цього. Навіть якби я прямо про це сказала. Він не здатен на це. Я його майже зневажала. 1946. Сталін вирішив бути милостивим батьком і милувати, поширивши своє сяйво на мешканців окраїнних лісів. Тому була оголошена амністія для тих, хто входив до організації самооборони, але вчасно вийшов з неї. Звичайно, тих, хто добровільно вийшов з організації, майже не було. Навіть Арнольд зробив це через сварку. Він вважав, що псалом минулої неділі почали не з того місця, а командир вважав, що з правильного. Після оголошення амністії Арнольд вирішив ризикнути
і покинути ліси остаточно. Його відвезли на допит до Таліна. А що ви робили під час німецької окупації? Де ви були? В німецькій армії? Ні, не був. Я був у лісі. А де ви були, коли прийшли росіяни? У лісі. Чому? А я не знав, що влада змінилася. Чи належите ви до організації самооборони? Ні, я вийшов. Раніше? Ще до амністії? Так, раніше. Арнольду пощастило. Він потрапив під амністію, і його покарали кількома роками виправних робіт у порту Рохукюля за те, що він не воював у Великій Вітчизняній війні. Софія починає варити самогон, а на додачу до нього носить олію та свинину лікареві порту в Рохукюля. В якості винагороди лікар підказує Арнольду, як отримати лікарняний. Без важких ушкоджень руку Арнольда можна зробити травмованою на вигляд. Для цього її треба замотати у тканину і вдарити по ній молотком так, щоб вона розпухла. І вона розпухає досить сильно. Лікар дає Арнольду на декілька днів лікарняний, і він може поїхати додому, щоб допомогти по господарству. Це дуже назріло, бо в хазяйстві зовсім не лишилося робітників. Рука Арнольда часом знову розпухає при потребі. Наступними тижнями, коли ми спілкувалися, я сказала Хутці, що відтоді, як почала приймати 80 міліграмів серонілу в день, у мене зовсім пропав сексуальний потяг. Я сказала, що це не його провина і на це він не може вплинути. Я мовила, що не можу це пояснити. Я багато не говорила, і чим більше казала, тим менше було ясності. Ясності було так мало, що я розгубилася, адже все, що я казала, було щирою правдою. Невже Хука не повірив? Хука сказав, що ніякі психотропні ліки не можуть мати такого тотального впливу. І він знає все про всілякі колеса. Та якщо все, що я кажу, це щира правда, може вони впливають не тільки на ті центри мозку, що відповідають за голод і загальмовують бажання? Ну, мабуть, причина в цьому. Повір же. Ні, я цього не казала своєму дієтологу. Чи слід було? Так, мабуть, що слід. А чому я не сказала лікареві раніше? Не знаю. Бо досі не приймала таких доз, лише тепер. І тепер це так впливає. Значна частина психотропних ліків впливає так, що ліжко залишається лише для сну. Це саме той побічний ефект, про який лікарі ніколи не розпитують. Хоча ретельно з'ясовують усе інше. Головні болі, нудота, спітніння. Може, для них це не так важливо? Що раніше я знала про свої бажання? До смішного мало. А через ліки всі бажання практично зникли. Як ти можеш дізнатися про ті речі, які твій Бог приховав або замінив на щось інше? Чому, на думку лікарів, це не було важливим? Хоча Хокка вважав, що це
Здається, Хука думає саме так. На мою думку, це було зовсім не смішно, аж ніяк. Тому спершу я добре грала роль. Ну гаразд, і другого разу також. Досить просто змусити тіло діяти та рухатись, як раніше, хоча воно нічого при цьому не відчуває. Я сама цього не розуміла. Хука ж одразу почав твердити, що це все ліки. Але чи справді вони? Я вже майже кричала. Хука не розумів, чому я просто не могла сказати, що не хочу. Але як би я почувалася тоді? Я була б кимось, хто не має бажань. Кимось, хто не вміє їсти, як люди. Такою я була вже 20 років. Кимось, але не справжньою фінкою, хоча живу у Фінляндії. Кимось, хто не може сказати, хто вона. Припини питати це. Припини! Я не знаю. Ну, повір же. Існують люди, які знають, що вони відчувають. І люди, які не знають. Просто так є. І сталося так, що я належу до другої групи. Насправді, тепер, коли я більше не хочу спати з Хукою, я знаю ще одну річ, якої не хочу. Я написала список цих речей. На червоному папері те, чого хочу, а на синьому, чого не хочу. Я написала те, що думаю. Одного разу я показала список Хуці, але він знову спитав, що я відчуваю щодо того і того. А я не могла відповісти і просто пішла варити каву. Фільтруючий пакетик для кави розірвався в двох місцях. Кава висипалась просто в чашку, і там плавали маленькі грудочки, що застрягали між зубів і подразнювали ясно. Я заплакала, бо це вже було занадто. Ці питання мене накрили з головою. Вони остаточно втопили це маленьке кошеня. Я просто була такою. Після отих запитань Хука йшов спати на диван. Я підняла ковдру так, що могла чути дихання Хуки. Він палив. Клацання запальнички. Він ворухнув ковдру. Але нічого вже не хотіла. Ми заснули, схрестивши ноги, а волосся розкуйовдилось, і Хука уткнувся носом мені в шию. Я схудла на один розмір. У мені не змінювалось нічого, окрім ваги. І так воно й мало бути. Маленьке кошеня стало ступати зовсім м'яко і нечутно. Хука не наполягав, щоб я припинила прийом ліків. Він навіть не пропонував змінити їх. Я також не хотіла ані міняти їх, ані припиняти вживання. Я просто не наважилась. Я вживала дозу психотропних препаратів, призначену для хворих на булімію. Але це прямо не впливало на моє харчування. На апетит і на уподобання. Так, але поступово. У мене почали з'являтися дивні примхи, зовсім нетипові для мене. Ослабла одержимість солодким. Мій ніс вловлював запахи запіканки з макаронів та котлет. Я робила картопляний салат, соус для фаршу, печеню з м'яса та картоплі, гамбургери, котлети. Хоча я все ще була вегетаріанкою. У мене з'явилася потреба їсти теплу їжу, від якої мій шлунок відвик. Те, що з'явилося зараз, не було впливом мого давнього спокусника. Минув
певний час, перш ніж я зрозуміла, що насправді відбувається в моєму шлунку. Що там насправді подавало голос і показувало зуби, здавалося дивним та незвичайним, і чому мій шлунок нагадував собаку, що гарчить. Я вже не готова була посеред ночі зірватися на таксі в інший кінець Гельсінки до супермаркету, щоб купити улюблений шоколад, якщо його не було в єдиному цілодобовому кіоску в районі Калліо. Мені чомусь навіть не треба було боротися з такими думками. Певна річ, внаслідок прийому препаратів, що блокують вихід серотоніну, але вони не могли діяти інакше, ніж через їжу. Бо в мене не було серця. У мене була їжа. У мене не було кохання. У мене була їжа. У мене не було страху, лише заціпеніння та їжа. У мене не було ненависті, лише вщерть заповнений шлунок. Я не відчувала сорому, лише бажання з'їсти щось. У мене не було душі, тільки їжа. У мене вже немає колишнього тіла. Не було більше навіть отого маленького кошеняти. Це тіло було прихистком для мого Бога. Моє тіло не могло бути моїм домом, бо в мене не було душі, яка вимагала б людського життя. В моєму тілі жив хтось інший. А про його дбання та форму дбав мій Бог, який зробив його досконалим на вигляд. Мене самої в ньому не було. Моє тіло не знало, чи хотіло воно їсти або пити, чи втомлене воно, чи холодно йому, чи достатньо просто вдягти вовняний светр під плащ. Мій Бог знав це замість мене. У мого тіла не було бажань. У мого Бога вони були. Але мій Бог не прагнув для задоволення своїх бажань нічого, окрім їжі. Інші люди лише заважали цьому. Їхні тіла, душі та серця, що билися поряд зі мною, намагаючись отримати відгук. Усе, що заважало моєму Богові, мало бути усунене. Це маленьке кошеня мусило померти. «Я витримаю стільки, скільки витримаю», – сказав Хука. «Ти мене завчасно попереджаєш?» – спитала я. «Ні», – відповів він і закінчив розмову. Я вийшла на кухню, увімкнула піч, почала замішувати тісто. Я зробила пиріжки з м'ясом, і вони вийшли причудові. Випічка приємно пахла, в кухні приємно пахло, і моїм замерзлим рукам і ногам було так добре. Я ретельно відміряла інгредієнти, вирахувала час випікання, числа, які відповідали кількості, кількості, які відповідали числам, усе було узгоджене. 300.
вивергнула все в туалет. Пиріжки, брусниця, смородина забарвили все червоним. Здавалося, що з мене вийшла сама кров. Побачимося сьогодні чи завтра? Як хочеш. Хубка хотів, щоб я хоч раз сказала, як саме хочу я. Але мені це було байдуже. Я маю сказати, маю. Це не байдуже, це не повинно бути так. У нас тривалі стосунки. Чому Хука не може сказати сам? Хоче він побачитися сьогодні чи ні? Не починай цього знов. Голос Хуки. Тужливий голос. Не починай. Якби я могла просто сказати так чи ні? Я маю сказати. Я. А я не скажу. Не може бути, що так важко відповісти на просте запитання, так чи ні. У тиші чутно, як Хука впадає в лють на іншому кінці дроту. А вже ж. Йому було б приємно побачитись сьогодні. І він, схоже, цього не каже, що так треба казати. Добре, я прийду. Я прикидаю, скільки часу в мене піде на макіяж, ванну і все інше. А ще я не знала, що вдягти. Коли? Не можу сказати точно. Ну, хоча б приблизно. Я вирішила зробити все швидко. Через годину. Ні, не тоді. Тоді по телевізору буде... Ну і що з того? Я запишу це на плівку, і ми подивимося це разом після мого французького фільму. Ні. Хука наказує мені записати французький фільм. Не запишу. У мене і так вдосталь усього дивитися, і дуже мало плівки. Хука не хоче дивитись французький фільм, не хоче залишати його на потім. А я, в свою чергу, не хочу дивитися обране Хукою. А потім після фільму буде вже перша година. І вже занадто пізно, щоб іти. Отже, дай мені спокій. У телефоні чується ту-ту-ту. Монотонний голос здається напрочуд заспокійливим. Спочатку я попоїм. Тоді в туалет, щоб позбутися з'їденого, викурю булімнічну сигарету, вдягнуся, зайду до бару, мені буде весело і приємно. Що ж, непогано. Я буду посміхатися, мені буде весело. Я привітаюся з знайомими, поспілкуюсь, буду видивлятись підходящих. Мені буде дуже весело. Весело, як малим діточкам. Це, здається, найкращим з усього. Я візьму з собою кілька таблеток діапаміну, щоб закріпити радість вечора. Кого я сьогодні підчеплю? Кому я дозволю підчепити мене? Чи буде це перший стрічний на вулиці, чи останній, хто вийде з бару? Яка різниця? Після розмов з Хукою було б дуже добре зайти якомога далі. Було б добре від того, що я спробую знайти відповіді на його запитання в інших ліжках. Десь-то вони точно мають бути. Ми були разом 1 рік і 3 місяці. Чоловік гасав туди-сюди, між кухнею, вітальнею та спальнею. Дверний дзвінок дзвонив безперервно. Я конче мала йти геть. За дверима галасувала жінка, на яку курчав чоловік, шукаючи свого ключа.
Жінка не збиралась утихомирюватися, а я була роздягнена. Я лежала гола в ліжку незнайомого чоловіка в чужому помешканні. Я до ладу нічого не бачила, в очах був сліз та грудочки туші. Десь на вулиці сяяло сонце, була осінь. Дзвінок дзвонив, як навіжений. Чоловік намагався прийти до тями та привести до ладу свої думки. Але єдине, на що він спромігся, це бігати з однієї кімнати до іншої. Нетвердо стоячи на ногах, я почала шукати свій одяг. Чоловік попрохав мене залишитись у спальні, але я пішла шукати комірку гардероб. Може, там я стану розважливою чи принаймні непомітною? На думку чоловіка, було б краще, щоб я сиділа у вітальні під виглядом випадкової знайомої, що застрягла чомусь до самого ранку. Нарешті чоловік впустив жінку всередину. Я зиркнула в бік жінки, але в очах двоїлося, і я нічого не бачила. Чоловік сказав, що Анна залишилася тут, бо у нас тут було продовження. Я здивувалася, звідки чоловік знає моє ім'я. Адже його імені я не знала, як і того, де я взагалі опинилася. Жінка продовжувала лютувати. Чіпляючись за стіну, я доповзла до ванної. Я не збиралася затримуватися. Жінка кричала у вітальні, що ця баба має забиратися до біса цієї ж миті. Моя сумка та чобітки полетіли в коридор. Я вийшла, і чоловік сказав, що вочевидь мені краще піти, і намагався водночас заспокоїти жінку, мовляв, ця дівчина нічого тут не робила, тож угамуйся, нічого такого нема. Я вийшла по коридору, з посмішкою побажала доброго ранку. Потім намагалася знайти в під'їзді взуття та сумочку. Мій плащ залишився у квартирі. Я подзвонила і попрохала чоловіка віддати мій плащ. Жінка все ще лементувала у вітальні. Нарешті я вийшла з під'їзду і опинилася в якійсь частині міста, де жодна деталь не була знайомою. І я не знайшла жодного вказівника. Звідкись чувся дзенькіт. Отже, десь тут ходить трамвай. Я пішла на звук і нарешті побачила зупинку. Я сіла в наступний трамвай, кудись же він мав привезти до центру чи якогось іншого місця, яке я знала, де хоч щось було б мені знайоме. Вагон був заповнений звичайними городянами, що поспішали на роботу, а ще пронизливою свіжістю, турботами про новий день. У мене паморочилася голова. Мій рот наповнився блювотою. Я стримувала це в роті до наступної зупинки. Вийшла, спорожнила все і стала чекати наступного трамвая. Несподівано, світ ще раз перевернувся догори дригом. Був холодний ранок, але мені було жарко, аж упіт кинуло. Метамфетамін, знаєте. Я відчула, що мої литки під спідницею голі. Вчора на мені ще були панчохи. Чому я стала шукати собі коханців на одну ніч?
близькість Хукі не була небезпечною, адже є ще й багато інших різних таємниць. Адже все йшло досить погано і заплутано, а тоді з'явилося повітря для дихання. Якби ж то Хука не почав ставити ці свої запитання, мені не треба було б шукати відповідей десь в іншому місці. Хука вважав, що я мала шукати їх саме з ним. Але ж він був занадто близький для цього. А я не могла, не хотіла, не була в змозі, не мала сил. Я не шукала ніяких відповідей у тих інших. Але так я могла б переконати Хуку, якщо він захотів би пояснень. Чому Хука почав розпитувати про все це? Чи лише в цьому причина? Я зовсім не збиралась бути останньою. Але стоп! Чи була я впевнена, що в Хуки є інша? Чи інші? І потім я здогадалася. Я ніколи не думала, що в нього можуть бути інші. Але, мабуть, почну скоро. Дуже скоро. І це був гарний привід вирішити, що з нас двох я маю бути першою. Обов'язково першою. Тою, в кого будуть інші. Це була істинна причина. Я вирішила не бути другою. Я не хотіла клопотів, які додали б зайвих кілограмів, які я набрала б, заповнюючи порожні ночі і порожні ліжка. Як насправді матері вдавалося уникнути цього? Як мати все ще могла важити стільки ж, скільки і я? Хоча в матері та татка було таке широчезне ліжко, що в ньому неможливо спати худорлявій людині без ризику замерзнути. Чому мати мала сили для цього, а я – ні? Це було несправедливо? В зупинках на одну ніч не було нічого принизливого, оскільки тут – не ставили запитань, на які я не вміла відповісти. І там не було чого боятися, бо їх не можна втратити, як можна втратити Хукку. Цими ночами я знищувала мого Хукку, проте могла тримати його, поки на інше не наважилася. Ніяка близькість не витримує навали таємниць. Крім того, тимчасові жертви – це абсолютно рівноцінна заміна моїм харчовим загулам і хмільним запоям. І того іншого можна уникнути, якщо пощастить підчепити когось, перш ніж ноги самі понесуть мене до магазину. Ніде не було таких лікарів, які могли б стверджувати, що я не намагалась вигадати щось на заміну моїм шкідливим звичкам. Я вже була на тій стадії, коли сама стала зручним засобом. Шкода, що мені не радили підчепити когось на одну ніч, як новий наркотик на кожен день. Ну гаразд, я скучаю за маленьким кошеням. Але що з того? 1949. Щось має статися. Ніхто не знає точно, що саме і коли, але щось точно станеться. Це щось витає в повітрі та змушує здригатися від кожного несподіваного звуку чи руху. Якби тільки це не було так само, як тоді, у 41-му році, або гірше.
радянські війська обстрілювали кораблі, що відпливали з Вірцу та Хаапсалу. Вони були заповнені естонцями, що тікали з країни. Після прибуття на узбережжя вони відпустили своїх коней і дозволили забирати їх усім бажаючим. Від німців чули, що радянські війська розстрілювали кожного, хто на якомусь етапі допомагав німцям, не говорячи вже про інших. Утікачі з Сибіру розповідали, як там ніхто не хоче вірити, що це правда. Агітатори стверджують зовсім інше. Чиновникам, що відвідали Росію, суворо заборонено розповідати про те, що вони бачили. Той, хто розкриває рота, зникає. Зокрема, якщо він розказує, що там є власна особлива корова – корова Сталіна. Корова Сталіна – це коза. В естонських селах та містах немає чоловіків. Залишились лише жінки, діти та старі. Біблії та хрести закопують у земляні схованки. Брат Арнольда, Карл, уже 3 тижні ходить до сільради на якусь роботу, але ніхто не знає яку. Софія питає його кожного дня, чи є якась загроза. Немає чого боятися. Карл спокійний та бадьорий. Карл каже так і того дня, 24 березня, 1949-го. В ніч на яке всім наказують затінити вікна, і всі міста та села стали зовсім темні. Ніхто не міг заснути. Чувся лише гуркіт великих машин. Їх було багато, і вони їздили туди-сюди. Ніхто не знав, що відбувається. Всі боялися перевірок у будинках. Їх привчили боятися. Бо так чи інакше, перевірки постійні. Але, може, зараз буде щось гірше? На щастя, Арно в лісі. Його не знайдуть удома, навіть якщо прийдуть шукати. І Карл сказав, що нема чого боятися. А Карл – усе-таки брат Арно. Подруга Софії Аліса за декілька днів до цього потрапила на корабель, але ж її чоловік був поліцейським ще в тій Естонії. Карл і іншим каже, що немає чого боятися, і всі сперечаються між собою про те, чи казав Карл щось інше. Не казав. Сусід Берга Мілі декілька вечорів підпоював Карла, але той уперто торочив те саме. А Карл – брат Арнольда. Нема чого боятися, нема. Через щілину у шторах видно, як Червона армія спустошує всі більш-менш великі склади і заповнює вантажівки трофеями. Минулого разу лікар дивувався, чому ліки не дають ефекту, хоча я їх приймаю вже довго і багато. Цю дозу вже не можна збільшувати. Ні-ні, не можна. Отже, у вас усе ще спостерігається нудота? Так, спостерігається. Станьте, будь ласка, ось на ці ваги. Вони показували 40, але я сказала лікареві, що 45. Лікар не став перевіряти. О, 45 кілограмів – це дуже добре. Принаймні, це вкладається в норму. Він навіть не уявляє, як я хочу покінчити з цим назавжди.
Тиждень перед відвіданнями лікаря я почала дуже енергійно, вирішивши, що ось уже тиждень, як не роблю цього. Я добре підготувалася. У мене було досхочу діапаму, теноксі, алпроксі, теместе та імована, достатньо сигарет, безпечні харчі, 10 кілограмів огірків, 5 кілограмів помідорів, 5 кілограмів яблук і стільки ж цвітної капусти. Я ледве не купила за давньою звичкою йогурт, але потім згадала, що це вже багато місяців не є безпечною їжею, хоч яким би знежиреним він не був. Я збиралася готувати через день суп із квашеної капусти та томатів. Я протрималася до наступної сварки. Та це була не зовсім і сварка. Хукка лише сказав мені, що я була просто жінкою, що розсунула свої стегна на його шляху. Хукка стверджував, що я зробила це навмисне, щоб він мене більше не хотів, наче я насправді хотіла цього. В його щирості можна було не сумніватися. А мені не слід було напиватися до повної відключки. Мені вже не треба докладати багато зусиль, щоб вигадувати різні виверти для уникнення Хукки. Можна було просто сказати йому, що я не хочу. Хукка не розумів і не оцінив моїх зусиль. Але все було не так. Я не уникала його. Насправді я не хотіла йому відмовляти. Я не відкидала його руки. Це виглядало б відразливо. Це було так тупо посеред пестощів казати «припини». Я могла припинити одразу, але не згодом. Тоді вже ні до чого було казати «забери руки» або дряпати його голову чи ноги. Потім він уже нічого не почув би. Він не переставав, поки я не втручалася. Це не було бажанням залишити справу недоробленою. Я просто більше не хотіла. Хіба це так важко зрозуміти? Хукка кпив, що мені завжди досить 12,5 хвилин. Здається, так. Після цього він може почуватися щасливим, що ощасливив мене. Яка честь! Чому я хочу пошити його в дурні? Як йому пояснити? 12,5 хвилин? Невже не було кращого заняття, аніж забирати в мене час? Але коли я сказала це, Хукка заявив, що він це так сказав між іншим, що він насправді так не думає. Але звідки мені знати, що він говорить правду? Хутці не подобались навіть звуки, які я видавала. Моє тіло дратувало його слух, як у ліжку, так і за його межами. Я їла занадто гучно, навіть коли в тарілці не було нічого, крім овочевого бульйону. Я голосно хлептала, бо мені чомусь було важливо чути звук споживання їжі. Гарно поїсти для мене означало їсти також вухами, а не просто бачити, як їжа зникає з тарілки, та відчувати її плавні порухи в стравоході. Я ще розумію, що моє чавкання дратує і не здається приємним. Але чим його не влаштовували звуки в ліжку? Вони просто не подобалися. Я не знала, чому саме. Так само не знала, чому не можна просто слухати те, що чується. А може Хукка підозрював, що я в чомусь тренувалася, а потім демонструвала йому? Це було не так. Одного разу Хукка показав мені, які звуки видаються доречними.
Не заперечую, у нього добре виходило. Але в ліжку я так не могла. Ну що я могла зробити для цього? Почала б зітхати за його прикладом? Невже це задовольнило б його? Невже він вважав, що так буде краще для нас обох? Саме коли я почала запитувати себе, чого ж я насправді хочу? Саме коли я ледве не втекла, почувши оті запитання, і саме коли я почала думати, що колись я, мабуть, наважусь і зможу відповісти, саме тоді Хука почав вимагати від мене чогось такого, що вважав справжнім та щирим, але що, на мою думку, було дешевою виставою. Але я все-таки намагалася. Доводила тебе до оргазму всю ніч. Текли ріки поту. Ти ж цього хотів? Що ж, знову не так? Червоні щоки та розширені зіниці. Саме це ти хотів бачити? А що ж, знову не так? Коли я водила по стіні руками, перстень злетів з пальця і упав на підлогу. Потім я пила чай з ароматом меду, палила сигарети, і мені зовсім не хотілося їсти. Піт принаймні був справжнім, як і розширені зіниці. Я була задоволена. А вночі Хука обвів мої груди чорною тушею, і вони були схожі на два сонця в чорних ободах. Мої груди сонця були милими та прикольними. На них пішло багато зусиль. Туш була водостійкою, тому груди не потекли навіть після душу. Починався новий день. Я була збуджена, як після свого першого косяка. Хука все ще спав. Сьогодні я встигну зробити все, що завгодно. Вчитися, сходити в магазин, зготувати для Хуки найкращий у світі обід та спекти найкращі в світі булки, які не викликатимуть у мене блювоти. Я була енергійна, у мене був гарний настрій, мені усміхалося щастя. Я пішла варити каву. Прокинувся Хука. Я усміхнулась йому своєю вранішньою усмішкою. «А чому ти ніколи не торкаєшся мене?» – спитав він. Я з несподіванки насипала в кавоварку вівсяних пластівців. «Невже знов те саме?» «А чому ж ти сам ніколи мене не торкаєшся?» Я викинула пластівці і почала шукати каву в шафі. Я шукала і шукала, але не бачила її. Не бачила зовсім нічого. Потім присіла на стілець, запалила сигарету, не дивилась на Хуку. «Ти ж ніколи не попросиш. А хіба цього треба просити? Звідки я могла це знати, коли сама не знаю про себе нічого? Що вже казати про інших?» Так не могло продовжуватися. Я так більше не могла, хоч і намагалася. «Невже в мені є щось огидне?» – запитав Хука. «Ні, немає». «Ти боїшся зробити щось не так?» «Може, не знаю». «Ти боїшся зробити щось, що мені не сподобається?» «Не знаю. Можливо».
Я знову сказала «так». Він облизав мої груди та легенько вкусив їх і запитав те саме. І знову я відповіла ствердно. Він вкусив ще раз, трохи сильніше, і знову запитав. Я кивнула. Він кусав усе сильніше і вже не питав, та я кожного разу казала «так». Так продовжувалося доти, доки я не закричала і своїм криком, болем, тілом, яке здригнулось від болю, підтвердила, що все це мені приємно. Раптом він відіпхнув мене. Я впала на підлогу і зайшлася плачем. «Ти не знаєш, чого я хочу». Хука пішов випити води. Він був ображений. Вражений так, ніби я його вдарила своїм небажанням та незнанням. Ніби вибила з нього все бажання, удачу. Ніби розбила в ньому все, що було цінного. Хоча це я почувалася такою. Я була тією, кого били. Хука сказав, що не торкнеться мене пальцем, доки я не скажу, чого насправді хочу, щоб він зробив. Зробив мені. Я зібрала докупи свої речі, накинула плащ, вибігла на вулицю і понеслася чимдуж униз до свого помешкання. Я мала потрапити туди просто зараз. Чому він мучить мене? Що він насправді хоче від мене? Невже минула ніч була ніщо? Це ж він казав, що моя насолода – це найважливіше. Хіба я не насолоджувалася усю ніч? Я хотіла, кричала, насолоджувалась. Піт та розширені зіниці були справжніми. Адже так? Я навіть гадала, що маленьке кошеня повертається. Коли я прийшла додому, на автовідповідачі було повідомлення. Від Хуки. Чому я знову мала вдавати із себе щось? Невже я уявляла, що він не помітить? Треба це припинити. Я мала кинути його. Я ще не знала, коли і як. Я просто знала, що так має бути. 1949. На самому початку березня донька Карла переїхала в будинок до дочки Берга Мілі. Просто відчинила двері ввечері, зайшла всередину і почала жити. Навіть їжа залишилася на столі. Донька Карла взялася за сніданок. Готові бутерброди ще не встигли засохнути, бо було чимало масла. Весна вже відігріла землю, її запах відчувався і в повітрі. Плита була ще тепла. На ній сохла сорочка Міїлі. Кава холодна, але цілком придатна для пиття. З льоху можна взяти молока. А з бутербродом та склянкою молока в руках донька Карла почала обстежувати своє нове помешкання. Хоча добре знала, де все знаходиться, бо дівчинкою гралася в цьому будинку. Довге волосся Міїлі виднілося в гребінці та на подушці з гусячого пуху, на якій залишилася вм'ятина від голови. У цієї дівчини більше не буде проблем із занадто довгим волоссям. Його обстрижуть. Принаймні, вона вже не повернеться з таким волоссям. Боже, як шкода! Воно було справжньою окрасою дівчини. Корона на голові. Красиві мережива Мілі можна пришити до своєї наволочки. І будинок чисто прибраний.
Добре, що не треба прибирати бруду. Донька Берга Міелі такого ж розміру, що й донька Карла. Вона вирішує взяти улюблену сукню Міелі для роботи в хліві. Скоро треба доїти корів. Хука раптом надумав пропонувати мені інших. Коли ми йшли до бару, вулицею купили в аптеці протизаплідні засоби. За вікном саме проходив хтось, хто, на думку Хукки, припав би мені до смаку. А чи підійде мені отой? Хука запитав мимохідь, просто так. Як тобі він? А може той, вищий? Тобі подобається більше? Але я не хотіла інших. Хоча інші були, я їх не хотіла. Мені часом треба було когось, але зовсім з іншої причини. Хука сказав, що йому байдуже, і я можу робити все, що завгодно. Бери того, хто тобі подобається. Опісля розкажеш. А чи краще до, щоб він міг подивитись? Але я не хочу інших. Чому він пропонує їх? Я сказала, що якщо я й хочу бути з кимось, то з Хукою і тільки з Хукою. Ні з ким іншим я бути не хочу. На думку Хукки, це було занадто гарно, щоб бути правдою. Я гадала, що з цього просто не можна робити яких-небудь висновків. Це має бути його ініціатива. Як змусити його повірити, що спочатку я хотіла просто вивчити його, бо погано знала, що зараз я знаю його аж надто добре. Раніше я просто лягала з людьми, але не зближувалася з ними. Хукка засміявся. Він реготав так, ніби я бовкнула щось страшенно смішне. Але це зовсім не смішно. Оті були холодні кістки та липка шкіра, засохлі серця та сверблячі члени. Кожен крок, який він робив мені назустріч, змушував мене тікати. Хоча в той же час я так примерзла до свого місця, що ледве могла рухатися. Я могла худнути і далі, але ні, ти ніколи не впіймаєш мене, як і ніхто інший не впіймає. Я не дозволю нікому і ніколи впіймати мене навіть попри те, що моє примерзання до тебе насправді означало бажання хоч раз залишитись тут і з тобою. Бути в твоїх руках. Бути тут. Ні. Якщо тіло відмовляється підкоритись, залишається лише одне – змарніти та змаліти. Моя втеча від кілограмів – це єдиний шлях на волю, коли ноги відмовляються нести мене геть. Я сказала Хутці, що він може зустрічатися з будь-ким, якщо тільки забажає. Нехай іде. Чому лише він має пропонувати мені таке? Це було б правильно, якби я не хотіла.
Так буває в усіх стосунках, раніше чи пізніше. Даремно це заперечувати. Це було цілком нормально, втішала я Хуку. Яким принизливим може бути іноді шлюб? Ну, звичайно ж, люди їдять з іншими, як і зі своїми, ходять у громадські вбиральні. Чому ж це має бути по-іншому? Я не розуміла, чому Хука заплакав. Він же нічого не втрачав. І я його не образила. Ті, що стверджували інше, їм не слід вірити. Я мала на увазі лише те, що сказала, коли порадила йому піти. Але ти, Хуко, все-таки змушуєш моє серце битися. Чому він плакав? Я вже не пам'ятала, що Хука перший запропонував мені оте, і яким безглуздим це мені здалося. Наскільки я знаю, Хука не спав з іншими, але він хотів знати все про мої минулі відносини. Все, що я робила в ліжку до нього. Він хотів знати, чи хочу я повернутися до когось із давніх знайомих. Які звуки вони видавали? Чи був хтось лагідніший за нього? Коли я сказала, що були, Хука не повірив, оскільки тихіших за нього не буває. Якщо я згадувала про незграбу з довгими руками, він хотів почути, як той лажонувся. Я не могла навіть пояснити, що мені не подобається слово «лажонутися». Я гадаю, що в моїх колишніх не було нічого, про що можна було б говорити. Та оскільки в ліжку мені все частіше не хотілося нічого, окрім сну, Хука мав право хоча б поговорити. Коли я вже не хотіла говорити, Хука спитав, чи я така мовчазна лише в його товаристві. «Ні», – відповіла я, – «не бреши». Якщо в тебе колись були інші подібні випадки, оте, що в тебе табу, ну, наприклад, ти не торкаєшся мене, чому тоді мовчазність була б винятком? Якщо ти була інакша з ними, то чому не зі мною? Як це можливо, що твої руки не залазили під чужу сорочку? Ти торкалася їх, цілувалася з ними, обіймалася, то чому ж не зі мною? На додачу до зупинок на одну ніч, я почала всіляко уникати розмов із Хукою. Особливо тоді, коли починала свою продуктову сесію, чи вирушала за безпечними харчами. Я навіть не могла відповісти на дзвінок. Але це не від уникання. Він уже з інтонації мого голосу міг зрозуміти, чи є нині в мене проблеми з їжею і наскільки хриплий та п'яний голос був по тому, скільки разів я кашляла. Я більше не відповідала на його дзвінки. Якщо він дзвонив перед початком сесії, оскільки дзвінок міг порушити її хід. Хіба харчі давали б таку сильну насолоду? Дзвінок знищив би всі запахи, які линули з хлібниці. Він заважав би. Отой голос, що чувся зі слухавки, ставив ці запитання. Ніхто такого не питав. Нікому не спадало на думку спитати, чого я хочу. Думка про це змушувала мене плакати. Але мені більше подобалося їсти, ніж плакати. Тому я вирушаю в магазин. Від його загрозливих запитань я втекла у хлібний відділ, де в повітрі висів запах хрумких батонів, солодких короваю та сайок. Їх можна було торкнутися рукою, зважити, вибрати, купити та відкусити від них шмат. Звичайно, хліб не можна віднести до безпечних харчів, але я прийняла це, я
легко спокусилася. Коли почала їсти, мені вже не треба було відповідати на дзвінки Хуки. Ні думати, ні хвилюватися, що відповісти. Тихий дзвіночок стає майже наказом розпочати сесію. Хоча до цього я не була налаштована до своїх оргій. Стоячи в хлібному відділі, я добре знала, що необхідне зараз мені. Якщо французька булка, то треба брати дві. Замість них можна взяти одну житню хлібину, один батон, бо для них добре смакують солоні продукти та вершкове масло. Французькі булки підходили і для солоного, і для солодкого. Французьку булку треба підсмажити до хрумтіння. Потім додати апельсинового мармеладу, або просто цукру, або майонезу, сиру та копченої ковбаси. Збуджена від очікування, я продовжувала роздивлятися полички та шукати щось незвичайне. На закуску, як завжди, морозиво. Хука добре знав, що відбувалося. Ми вже говорили про це. Я не заперечувала фактів. Але що з того? Якщо інколи я не приходила на погоджену зустріч, це означало, що в мене сесія. Не тому, що я не хотіла бачити Хуку, я дуже хотіла. Хотіла спати поруч із ним, відчувати його руку під шиєю та його ноги між своїх. Хотіла зранку їсти приготовлені ним бутерброди та солодко цілуватися, щоб у поцілунках відчувався присмак моря та кохання. Я лише не хотіла чути оті запитання, одні й ті самі, кожного разу. Вони завжди невдовзі з'являлись і нищили все прекрасне. Для кожної порції питань потрібно було достатньо грінок та апельсинового мармеладу, щоб бути в змозі знову повернутися до Хуки. Або достатньо чіпсів з майонезом. Щоб напруження в грудях відступило, треба розтопити його у французьких вершках. Ці порції ставали все більшими і більшими. Їх доводилось приймати все частіше та частіше. Заборони ставали все жорсткішими, оскільки для вирівнювання ваги та схуднення нічого іншого вже не залишалося. Нічого не можна було залишати всередині. Якби я робила це рідше, лише час від часу впродовж анорексії, це не було б такою суворою необхідністю. А я стала постійно носити з собою пакетик з лакрицею на випадок харчового нападу. Почати з лакриці та повернутися до харчів, коли все випиратиме із мене назовні та вгору. Харчовий режим мав бути точним. Потрібно було пам'ятати про кольори, в яких я ходила, щоб не втрапити в халепу та не заплутатись у режимі блювання. 1949. Одного вечора Карл зайшов додому до брата, побачив на дворі Софію і зупинився від подиву. Потім він підійшов і спитав, чи ніхто не приходив сюди вночі. Софія відповіла заперечно. Ну, ні так ні. Карл задумався. Добре, що так. Саме тоді
та й усе таке інше. Чи є в Карла якась справа до нього? Карл прийшов забрати Софію з собою, але зараз, коли тут ще й Арнольд, може, він теж піде з ними? Буде краще, якщо брат буде в чомусь допомагати. Вже треба поспішати. З собою треба взяти вози. Ну чого чекати? Їдьмо до сусіднього села. Там є магазин. Його власників вивезли, і ніхто ще не встиг спустошити запаси. Торговець, дурень, не зрозумів, що свого часу треба було спустити все за півціни, чи хоча б обміняти на золото. Там для Софії знайдуться шовкові сукні та туалетне мило для її гарненького обличчя. Муки та цукру вистачить на всю зиму. Буде газ для лампи, тканина дітям на одяг. Брат має допомогти братові. Чого ж Арнольд чекає? Нехай запрягає коней. Горілки там хоч утопися. Карл штовхнув Арнольда в бік. Софія знала, що Арнольд зараз розгнівається. Через кухонне вікно вона бачить, як Арнольд повільно наближається до Карла. Але Карл тікає. Швидко тікає геть. Арнольд залишається стояти біля воріт. Софія сховала в своїй кімнаті харчі для дітей та їх обох, Лінду і Катерину. Вона каже, що це така нова гра. Діти мають сидіти тихо, попоїсти та лягти спати. А коли заснуть, мати ляже спати поруч. Їм більше не треба спати в іншій кімнаті. Вони будуть поруч з матір'ю в її ліжку. Хіба це не чудова гра? Софія замикає двері та йде до кухні складати Арнольдові харчі. Хвала Богові, що Арнольд дав Карлові втекти. Тепер він має негайно сховатися про всяк випадок. Пізніше в селі говоритимуть, що в машині Карла бачили плями крові. Але його це не турбує. Він буде поводитись зі своїм братом, як і раніше, а вітатися при зустрічі, ходити в гості, коли випадає вільна година. Але через пару років Арнольд трахне на сіннику дружину свого брата. Буде дуже задоволений цим та одразу розкаже Софії, яка з дітьми чекатиме повернення батька додому. Пізніше Арнольд проведе багато веселих вечорів з дружиною брата Ельфріді, бо та завжди налє повну чарку, коли вона спорожніє. Ельфріді смішно і Арнольду смішно, і їм добре разом. Високий та показний Арнольд набагато більше їй до вподоби, ніж приземкуватий Карл із безвольним підборіддям. 1949. 5 квітня 1949 року Арнольд підписав документ, згідно з яким він добровільно передає свою власність колгоспові. Принаймні тепер Софії та дітям дадуть спокій. Вивезені до Сибіру, підписують папери, в яких стверджують, що хочуть залишитися там цілком добровільно. Я була голодна. Треба було піти до Алко. Примітка. Алко – державна компанія у Фінляндії, яка має виключне право на розрібну торгівлю міцними алкогольними напоями в одноіменних магазинах. А мені не вистачало грошей. Їх треба було знайти. Хоча б на найдешевшу пляшку. Та хоч трошки захмеліти. Щоб угамувати свій голод. Щоб я не їла. Щоб мене не нудило. Бо зараз я вже не витримувала. Моє тіло
чинило опір кожному дню булімії. Воно не витримувало. Воно висіло над туалетним бачком і було не в змозі зробити те, що мало зробити. Не могло, хоча я пхала собі в горло все, що туди могло влізти. Не допомогла б навіть лопата, а зубна щітка могла лише подряпати. Щоб моє тіло могло жити, треба було влаштовувати проміжні дні без блювання. А оскільки піст не міг мати успіху без допоміжних засобів, у такі проміжні дні засобом була пляшка горілки чи рому. Декілька ковтків у ліфті, останні краплини з пляшки перш ніж вступаєш до кімнати. Але я винайшла інші засоби, які подобалися мені все більше. Я згортала банкноту в трубочку та скльовувала нею декілька доріжок порошку. Отак я прибирала голод, викидала з голови їжу, і моя голова могла думати про щось інше, крім холодильника. Я могла без судом проходити повз гастрономи, а хлібний відділ викликав лише легке тремтіння у спині. І я була щаслива. Я готова була сміятися і танцювати, хоч нічого не їла впродовж кількох діб. А я навіть не думала про їжу. Колеса проїхались по моїх грудях. З носа текла кров. Одна ніздря була так забита порошком, що з неї нічого не могло текти. Треба купити більш стійкий лак для волосся, бо через колеса я пітніла так рясно, що ніякий лак не витримував. І постійно хочеться пити. Я важила 45 кілограмів. І це було блискуче. Абсолютно блискуче. Але й страшно. Жахливо страшно. Я вже не плакала кілька місяців. Може, всі мої сльози вийшли з потом? Так уже було раніше. Моє існування поряд з Хукою вимагало грошей. Багато грошей. На харчі, горілку та амфетаміни. На тютюн. На болезаспокійливі засоби. Щоб головний біль від постів не перетворювався на мігрень, а залишався просто головним болем. З фінансової точки зору можна або їсти та трохи бавитися алкоголем, або добряче насолоджуватись останнім, і тоді на булімії вже просто не залишалося коштів. Поєднання амфетамінів та булімії було занадто дорогим. У порівнянні з ними заспокійливе було вигідним. До того ж, його можна мішати з чим завгодно. Мабуть, я могла б, але на ці мої поєднання не заробити грошей, ходячи на роботу. Мені знову треба було щось вигадати. Чи дадуть вони колись остаточно спокій моєму батькові? Чи дозволять вони відвідати? Чи пройдуть папери для запрошення? Чи буде хтось взагалі розмовляти естонською через пару десятків років? Катерина боїться.
Вона хоче додому. 1951. Перші роки сестри Софії Леве були голодні та холодні. На півночі Комі немає нічого. Лише бараки із земляною підлогою, збудовані відірваними від свого коріння в'язнями. Дерева не ростуть, і дерево не використовується навіть для того, щоб зробити небіжчику домовину. Або роблять щось схоже на домовину з дерев'яних палець, що туди привозять. Але їх так мало, що шовкове плаття померлої дівчини вибивається крізь щілини та майорить на вітрі, коли домовину везуть на возі, у який запряжені воли. Коней немає. Все одно вони не витримають. У волів немає справжнього хліва, лише навіси від морозу, і їхні морди репаються до крові. Шовкова сукня померлої дівчини кидається в очі занадто великій кількості людей. Тому вночі на могилі буде справжня бійка за це плаття. У селах стіни будинків зроблені із суміші глини та гною. Дах із грудок намолу. Як так можна жити? Землю можна обробляти для себе лише після закінчення робочого дня. Але не можна використовувати суспільне знаряддя чи тварин. Поля треба обробляти лопатами. На додачу до порції хліба за робочий день їдять цибулю, ягоди, корінці, з яких варять суп. Якщо дитина занадто мала, щоб виконувати денну норму, то її норму хліба зменшують до мізерної. Як так можна жити? У сусідів 6 чоловік померли від отруєння, бо їли падаль. Леве потайки плаче на вулиці, коли дізнається, що її подруга дитинства на батьківщині стала героєм праці, оскільки вона тепер доярка в колгоспі і взяла колгоспних корів у свій великий хлів. Героїня праці, ще й нагороджена. Однак вона нічого не відсилає Леве. Можливо, вона не отримує її листів? Може, вона їх справді не отримує? Леве плаче потайки, бо не хоче, щоб донька бачила її голодні сльози. Героїні праці було б що надіслати, на відміну від Софії, бо вони з Арнольдом мусять рвати жили, щоб виконати колгоспну норму. Софія, звичайно, написала Леве одразу ж після того, як дізналася, де вона. Дехто отримує передачі з дому. Але тільки якщо якийсь друг устиг врятувати їх власність та потайки відправити куди слід. Харчі та одяг. Те, що було в перших пакунках, загубилось десь по дорозі. А замість них для ваги запаковані фотографії. Правда, згодом вміст пакунків починає доходити до місця призначення. Картоплі майже ніде не купиш. Якщо в когось і є трохи, то зовсім немає бажання її продавати. Кіїса та Леве ідуть розпитувати у місцевих, на городах яких видніються якісь грядки з картоплею. Бабця з найближчої хатинки не розуміє російської, але второпала, чого ті хочуть. Вона дає лопату та вказує, звідки починати копати. Земля відтанула лише де-не-де.
Картопляне поле не зорали після осіннього врожаю, тому воно в такому ж стані, в якому його тоді залишили. Придивившись пильніше, можна помітити, що й інші поля в такому ж стані. У відталому місці Леева знаходить картоплини, що обмерзли, але не погнили. З'ясовується, чому так багато картоплі лишилося в землі. Під час п'янки з приводу першого дня копання картоплі узнали ще більше, а ввечері другого дня горілка знов повкладала під стіл чимало людей. Наступного дня картоплю не викопували, бо мало хто міг стояти на ногах. Її залишили в землі, бо впродовж днів гульби треба було піклуватись про худобу, а на інше час уже не було. Під час копання картоплі пересильні не мають права приходити на поле. А місцеві більше не турбувалися про замерзлу картоплю на своїх полях. Бабця жестами запрошує Кииса та Леева зайти всередину. Підлога зроблена з дощок, але в кімнаті немає жодної лавки, стільця, навіть столу нема. Немає ніяких меблів. Лише посеред хати стоїть наче миска зі шкіри, де парує купка зварених картоплин. У двох мисках налита якась сіра рідина. Стара жестами запрошує жінок сідати, потім сідає сама. Але оскільки вона сама не їсть, то і Леева з Кииса не наважуються. Як ту картоплю взагалі їсти? Ложок чи виделок немає? Леева бере руками одну картоплину на пробу та опускає її в миску. Але та рідина зовсім не соус, бо в ній немає жодного смаку. Кииса та Леева їдять картоплю та забирають із собою викопані бульби, за які Кииса віддає старій свою сорочку. Картоплю розтирають, додають трави та смажать на риб'ячому жирі. Також із картоплі роблять муку. Лаковані туфлі на підборах, які взяла Кииса, пізніше продадуть дружині коменданта за картоплю. І, вочевидь, вони були першим якісним взуттям в її житті. Бо в червні вона, як справжня пані, кілька разів на день походжатиме в них сільськими вулицями. Донька коменданта одружується в нічній сорочці Кииса, а в нічній сорочці Леева її супроводжує дружина коменданта. Час від часу друга донька бере участь у показі мод у нижній спідниці Леева, і обидві доньки ходять під ручку за мамою. Я припинила навчання, звичайно. Яке місце воно могло посісти в моєму житті? Або що воно могло дати моєму життю? Декілька фактів у голові залишилось. Вірджинія Вульф була розумною жінкою, коли казала, що людина не може думати про добро, якщо вона погано їсть, спить та кохається. А от як Сільвія Плат пише про мюнхенських манекенниць. Досконалість жахлива. У неї не може бути дітей.